Насолоджуйтесь сонячними днями, бо наприкінці тижня знову підуть дощі і похолодніше, повідомили сьогодні в українському гідрометцентрі. Над Україною панує антициклон, а на заході невеликі циклони. Там і пройдуть дощі при температурі 19-24 градуси тепла. На сході та півдні протягом робочого тижня буде сухо до 27 градусів. Тож ті, хто обрав вересень для відпочинку у Криму, мають шанс поніжитися на пляжі. Через дощовий, по-справжньому осінній тиждень море почало остигати, але температура тримається на позначках від 18 до 21 градуса тепла, тож охочі покупатися все ще є. У Києві іноді дощ, але до 23 тепла. З 15 вересня до України заходить циклон з Балтики. Почнуться дощі на усій території і похолодніше на 2-5 градусів. Весь період 16 по 19 в Україні очікується переважно дощовим. Ну і температура повітря дещо знижиться, як в західних, так і в східних, південних областях.